Земля кочівників – це історія подорожі однієї вдови крізь гори та американський захід. Але вона відгукується серед багатьох людей, які живуть у розкиданих серед пустелі фургонах. Це свого роду співчуття до історії Ферн. Мій чоловік помер, у нас немає дітей, тому я просто все розпродала і подумала, що поїду в коротку подорож. Але я полюбила це і тепер не знаю, як можна жити інакше. Гори не є рідкістю серед громади кочівників. Моя донька померла від раку мозку. І якось інтуїтивно я просто відчула, що мені треба було вирушити у подорож. Хоча за все своє життя я ніколи цього не робила. Для одних це вибір, для інших – необхідність. Разом вони – спільнота шанувальників свободи, які хочуть таборувати наодинці, але паралельно з іншими. Для Боба Уелса це був вимушений крок після розлучення, що залишило його без копійки. Але Боб полюбив кочівництво і тепер вчить інших робити те саме. А ще грає себе самого у стрітці 6 номінаціями на Оскар. Це було дивовижно. Вражає, як добре вони зафіксували кочове життя. Кожна деталь настільки правдива. Немає фальші чи Голлівуду у жодному її прояві. Фільм точний. До гостроти точний та емоційний для тих, хто пройшов цей самий шлях крізь біль до зцілення. Чи було вам важко це дивитися? Так, але у гарному сенсі. Ми обидві почали наші подорожі однаково. Вона така щаслива, і я така щаслива. Чому я плачу через це? Не знаю. Але я думаю, це і є найкраще. Фільм променіє радістю. Стрічка також зробила з реальних кочівників зірок, які допомогли режисерці увійти в історію. Я не відчувала, ніби ми були предметами для зйомок. Ми були людьми, які розповідали історію. Я рада за режисерів і за нас. Як я вже казала, гадаю, це показує наше серце і справжність такого способу життя. Сара Мег має проблеми зі здоров'ям, які створюють додаткові виклики, коли живеш у машині посеред пустелі і бездоріжжя. Нарешті я побачила своє життя у звичайному фільмі, і я така: «О Боже, як це дивно і круто!» Адже зазвичай люди не бачать краси цього життя. Вони не бачать краєвидів і тварини, прекрасні місця, де ми зупиняємося. І мені подобається, що земля кочівників показала усю цю красу, бо саме тому ми це і робимо. Ось чому я це роблю. Земля кочівників присвячена тим, хто знаходить радість у подорожі, тим, кому довелося подорожувати.